Передусім хотів би подякувати за підтримки до бійців, які зараз щодня по декілька разів на день відбувають штурми ворога, зокрема і бійці Солідара, і Бахмута, і загалом Бахмутського напрямку. Це від Майорська аж до там до Білогорівки, фактично. Це Бахмутський напрямок для хлопців, які в такі жахливі погодні умови відбувають атаки без зв'язку там з рідними, без мобільного зв'язку, без мобільного інтернету. Це дуже важливо. Так важливо, що їхні родини, їхні сім'ї підтримує вся Україна і весь народ, вся нація. Тобто ми є одним єдиним, і це дуже важливо кожному бійцю. Тому дякую. Те, що стосується ситуації, справді надзвичайно складна. Ми розуміємо, що ворог вже не пробує зменшив натиск на сам Бахмут, тому що отримав гідну відсіч, давайте говорити прямо. Він місяцями намагався в лоб штурмувати Бахмут, утюжив його, руйнував і далі продовжує руйнувати цю тактику вогняного валу. Але він отримав відсіч, і ті фотографії, світлини, які облетіли там весь інтернет, як вони, наче там з Другої світової війни, сотнями штурмують і сотнями лишаються покошені на полі бою. Це дійсно правда. І таких місць, таких світлин, таких посадок, тобто не тільки про сам Бахмут, але й про навколишні села, посадки, от варто і поля, говорити, що вони всіяні тим біосміттям, яке там лишається. І зараз ворог пробує обійти Бахмут з півдня і з півночі. Тому от дуже складна ситуація в Солідарі. Ворог кинув максимальний ресурс дешевих солдатів, зібрав певні вершки з цих солдатів, вагнерівців, там не знаю, залишені, можливо, якісь професійних солдат, які лишилися з регулярної армії, їх просто перевербували в вагнера, або просто прикомандирували, тому що, ну, тобто, ну, давайте говорити відверто, кадрова російська армія майже повністю знищена, і ті кадрові солдати, які лишилися, вони краще оберуть набагато більше заробіток, якщо у них є мотивація, ну, точніше, у них є мотивація вчиняти злочини, вони є тими самими злочинцями, і вони просто хочуть отримувати за це набагато більше коштів, приймати участь в цій, скажімо так, спричиняти трагедію, вбивати мирних громадян. От тому при Солідарі зібрали дуже багато цих дешевих солдат, і їх, в принципі, не жалкують. Тактика дуже, там, Вагнера дуже складна. Це атака малими групами, які лишаються в посадках, але, ну, на приманку, але коли знищується перша, друга, третя група, вони виявляють вогневі точки і туди починають точечно насипати артилерію. Хоча от заради справедливості треба сказати, у ворога вже не така перевага в артилерії, як це було там в травні, в червні, там в березні тощо. Так, це все ж історія, вона триває достатньо довго, із травня. Чи можемо ми зараз говорити про те, що їхня оця спроба зараз піти на Солідар, це вже просто тому, що вони навіть не можуть примусити тих, хто там, ті не ті штурми, бо це все просто безрезультатно місяць за місяцем? Дійсно, дійсно, це правда, тобто безрезультатно, і вони пробують обходити Бахмут з півдня, з півночі. Ми бачимо по Солідару вже там, ну, декілька днів, якщо не тиждень, триває оборона праці. Солідару, хотів би наперед сказати, що, і постійно про це кажу, що найбільшим пріоритетом для командування української армії це зберегти в цій динамічній війні, в динамічній обороні життя кожного українського солдата і нанести дуже великі втрати ворогу. Ми чітко знаємо, що зараз у Вагнера, у ворога вже дуже великий дефіцит в живій силі. Ну, дуже великий дефіцит в живій силі, і вони змушені створювати ілюзію, начебто їх багато, або стільки ж, відправляючи всі тили, всі, хто там позаду, передні окопи, на штурми тощо. Але така історія не може протривати довго, і сподіваюся, зовсім скоро буде той момент, коли ми будемо їх знищувати в рази швидше, ніж вони будуть поставляти нових дешевих солдатів.